Застосування безпечних виробничих технологій, комплексне вирішення завдань з охорони праці та багато інших показників перевірила міська оглядова комісія під час проведення заходів щодо підвищення рівня безпеки та поліпшення умов праці на підприємствах, в установах та організаціях Слов'янська. Для одних це було додатковим стимулом ще раз звернути увагу на сферу охорони праці, для інших – знову оцінити свої можливості. Питаємося і молоко, вредності, так далі, так далі. Все, що можна зробити, ми питаємося зробити. Робочі місця, там, одежду, спецодежду, інструкції на кожному робочому місці, як положено. До уваги брали багато показників, та деякі підприємства не дотягнули. Не всі працівники були охвачені медичними осмотрами, ну, 99%, наприклад. Или средства на охрану труда выделены в недостаточной мере. Было так, что срок аттестации рабочих мест по вредным условиям труда истекает, но на сегодняшний день руководство не предприняло еще необходимых мер с тем, чтобы без перерыва подтвердить льготы. У номинации «Будівництво та виробництво будівельних матеріалів» переможець ЗЕВС «Кераміка». Заступника генерального директора Наталію Вербську визнали і кращим спеціалістом служби охорони праці. Считаю, что наш как бы завод, наверное, лучший в этой отрасли. И каждая наша награда, значит, подстегивает к лучшей работе, к лучшей производительности труда и к безопасности труда. Серед житлово-комунальних підприємств цього року перемогли ЖЕК номер 4-6 та Ліра ЛТД. Що таке охорона труда? Це дворники, це дороги, це кровля, це слісаря, це сварка. Охорона труда – це на першому місці, тому що без неї невозможно. У сфері транспорту кращими з охорони праці визнані залізничники та Слов'янське тролейбусне управління. Взагалі на підприємстві перше місце займає це охорона труда, тому що життя, безпечність людей – це самое первое, что у нас есть, и мы все стараемся так работать, чтобы максимально обеспечить безопасность наших работников. Серед переможців огляду конкурсу з охорони праці – товариство «ЛТС Лімітед», «Керамаш», конструкторське бюро «Коксохіммаш», керамічні маси Донбасу, фірма «Корвет», «Вода Донбасу», «Тепломережа», «Слов'янський курорт», «Дитяча лікарня», 6, 10 та 11 школи, «Слов'янський центр поштового зв'язку». Кращим кабінетом з охорони праці визначено кабінет управління газопостачання та газифікації.